Від свого боку, Норвезько-українського ресурсного центру, я хочу висловити велику подяку всім гостям і посольству України, які запросили нас на цей чудовий захід. Ціль нашої організації є створення міжлюдських відносин. І я думаю, що з цим завданням ми справилися на сьогодні на відміну. Всім дякую. До зустрічі. Чи планує центр якісь акції подібні? Із свого досвіду ми бачимо, що людям дуже подобається зустрічатися і спілкуватися неформально. І ми будемо далі проводити такі зустрічі і запрошувати нових гостей. І ми будемо запрошувати не лише українців до Норвегії, а і норвежців до України. Таким чином, щоб ми обмінювалися своїм досвідом і своїми враженнями і життям. Все, дякую, клас. Так.